Мене звати Василь, і я хочу взяти участь у акції «Кіл-мобіл». Для цього я вибрав ось такий спосіб. Ви бачите балку, закріплену на ось цьому мотузочку, який, в свою чергу, переріжеться болгарочкою, ось цією, якщо сюди подати напругу. І, відповідно, балка впаде вниз. Отже, ми внизу. Ви бачите цю ж саму балку. І, власне кажучи, наш телефон. Пішли до місця запуску. Я слухаю вечірнє шоу на просто радіо і хочу собі флай. Пішли побачити. Телефон? Ну! Ось таке залишається з телефона, якщо по ньому ударяє балка з висоти 4 метрів.